Нові тренери та очікування відновлення першої ліги. Чорноморець продовжує готуватися до рестарту чемпіонату. Минулого тижня клуб офіційно представив нового керманича. Ним став досвідчений спеціаліст, екс-тренер молодіжної збірної України Сергій Ковалець. Його помічниками стали тренер другого складу моряків Андрій Ущаповський, а також екс-форвард Одеситів, відомий ще за виступами за часів Григорчука Олексій Антонов. Щодо відновлення першості, ПФЛ має ухвалити рішення у четвер, 21 травня, на засіданні Ради ліг, яка відбудеться в Києві на стадіоні «Оболонь». Очікується, що матчі 20-го туру можуть відбутися на початку червня. У Чорноморці найближчий матч пройде вдома проти Волині. Прем'єр-ліга, нагадаємо, відновиться 30 травня.